Вітаю вас в ефірі в «Об'єктиві». Нещодавно на Житомирщині відбувся 7-й етнофестиваль «Житичі». Вже традиційно на початку травня село Городське Коростишівського району перетворилось на осередок української культури. На території мистецького центру «Поліська хата» учасники та гості фестивалю познайомилися з творчістю народних майстрів, насолодилися виступами фольклорних гуртів та художньою виставкою народного художника України Юрія Камишного. А ще почули і побачили талановиту солістку Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера Світлану Ніконорову, яка сьогодні завітала в гості до нас на програму. Отже, пані Світлано, я вас вітаю. Отже, почути українську бандуру та послухати, як співає Світлана Ніконорова, можна просто зараз. Увага! Гадаю, що зараз всі, хто нас слухає і бачить, вони насолоджуються, адже справжній голос України, я б сказала, просто душа співає. І ця весна, цей травень, він дійсно, і ці прекрасні конвалії на столі, воно якось так все гармонійно. Дякую. Пані Світлане, ми познайомились на фестивалі саме «Житичі», вкотре ви вже там брали участь, адже знаю, що вас не могли от перший раз туди запросити, маючи такі голоси, такий колоритний інструмент. Дякую. Я дійсно на фестивалі, на цьому фестивалі з пані Інною Величкою вже неодноразово брала участь, мабуть, з разів так 4-5, можливо, більше. Тобто я вже, знаєте, як від початку, насправді, цього всього будування, цього всього фестивалю, цієї всієї атмосфери. Дуже приємно. Дякую організаторам за можливість взагалі побачити ці всі обряди. Дякую за те, що зробили неймовірно прекрасне свято для Житомирщини. І просто розвитку і натхнення організаторам, і розвитку великих масштабів цьому фестивалю. Ви вже як досвідчена така учасниця фестивалю. Скажіть, от якщо порівняти фестиваль 2017 року і фестивалі попередні, є якась різниця між ними? Звичайно, є. По-перше, більша кількість людей, тобто розголос і реклама пішла набагато більше, як кажуть, сарафанне радіо працює, тому що ось моя мама, тітка, вони завжди їздять на цей фестиваль, і багато знайомих запрошують, але цього року ми бачили багато людей із Києва, із різних інших міст. Тобто розвивається фестиваль, насправді, за дуже мізерні кошти. В цей фестиваль, як такий фестиваль, навіть не вкладалися кошти, я знаю. Але
Люди молодці, організатори молодці, тому що почали навіть давати розголос на Київ, на всю Україну. І дійсно це вже стає таким фестиваль, поліський фестиваль на Житомирщині з традиціями саме поліської культури, поліських звичаїв. І, мабуть, це велике свято все-таки. І більше того, це великий вклад в українську культуру. Це так. В нас є підготовлений сюжет, і я прошу поставити саме режисерів його на екран. Ми побачимо, що ж там відбувалось саме на фестивалі «Житичі». Цьогоріч під стріхою поліської хати було багато гостей зі столиці України. В обрядових традиціях фольклорні колективи та гості свята піснями та молитвами закликали весну. На врожай закопали освячену паску та крашенки, засіяли огірки, вигнали худобу у поле, а ще каталися у молодому житі, щоб вродило, та відтворили символічний обід у полі. Організатор фестивалю Інна Величко розповіла, що з кожним роком таке свято українських традицій збирає нових друзів. Наш фестиваль вже проходить в 7-ме. І тому багато хто вже знає, в якому воно проходить форматі. І завжди до нас приїжджають в гості, є постійні такі відвідувачі. Цього року нам дуже приємно, що приїхали організація, скаутська організація «Пласт» зі всієї України. І вони прийняли участь як і в нашому дійстві, так і в дійствах інших артистів залучених. Також ми цього року запросили кінну садибу із села Привороття, які дивували нас своїми виступами вершників. Наши туристы всегда хотят побывать в первую очередь на природе, да, вернуться к каким-то своим корням. Всем всегда здесь очень нравится, потому что мы все уже люди асфальта, да, люди города, поэтому подышать свежим воздухом, познакомиться с народными традициями, встретить таких замечательных людей гостеприимных – это всегда праздник и для них, и для нас, кто пытается вот, показать как можно большему кількість людей от такою красотою. Фестиваль має свою історію, має свої традиції. Він проводиться не вперше, і з кожним роком він має свої ширші такі можливості. Все більше людей відвідується село, і село ожило від туристів. Село має свої скарби, цінності, екскурсії. І принаймні відродження ось тих традицій, які були в нашого українського народу, мають важливе значення. І сьогодні від малого до старого, ви бачите, сьогодні всі знаходять собі тут знайти себе і принаймні відродити ті традиції, які були не тільки на свята Юрія, а наші українські пісні, традиції, ігри, які проводились. І сьогодні долучаються до всюди, особливо молодь, які задоволенням відвідують ось такі фестивалі. Побути на природі, покататися на конях та посмакувати традиційного кулішу, що зварений в українській печі, прибуло декілька автобусів з туристами. Насолодитися грою на бандурі та послухати справжні українські пісні запропонувала Світлана Ніконорова, яка активно гастролює Європою та захоплено розповідає, що і там українська діаспора прагне чути українську пісню. Україну приймають у всьому світі, завдячуючи традиціям і збереження автентики фольклору. Чому? Тому що це яскраво, це гарно, це талановито. І люди, Європа взагалі дивується, як ми спромоглися зберегти автентичний спів, дуже колоритний, автентичний одяг, традиції. Ми йдемо на всі свята до церкви, ми знаємо всі обрядові пісні, знаємо певні обряди, як їх робити в побуті. І це все ніхто з інших європейських країн не зберіг. Тому що ми велика нація, великий народ, який має величезну спадщину. І дійсно, хто не знає минулого, той не має майбутнього. Картини народного художника України Юрія Камишного написані у селі Городському. Відтворюють любов та шану до рідної землі. Сам митець із радістю долучається до свята та закликає всіх знаходити час для власного розвитку. Співати, танцювати, готувати і годувати. І сам вигляд цих обрядів, ці пісні, ці танці, ці даріння, жертування цієї пасочки, цієї землі, бо її теж
треба задобрити, залащити як ту дружину, щоб вона тобі віддала зі своїх білосніжних земельних грудей того ж білого цвіту. Білоцвіту жита, білоцвіту всіх трав і злаків, які вона потім буде годувати тебе, твоїх діточок. До всього треба молитися і просити вибачення, і прохати до себе в гості за стіл, щоб він прийшов врожаєм, дощиком, тим же співом цього жита, колосків. Сумувати та згадувати село Городське будуть усі, хто долучився до етнофестивалю «Житичі». А ще дочекався зустрічі із фольклорним ансамблем національного обряду «Родослав». Цей колектив змусив всіх поринути у атмосферу українських звичаїв та обрядів, а таке запам'ятається назавжди. Тетяна Іскоростенська, Володимир Рябуш. Новини Житомирщини. Ось такі спогади приємні. Всім, хто буде мати змогу на наступний рік, будь ласка, не пропустіть, адже це того варто. Дійсно, рекомендуємо. Рекомендуємо, так як ми приймали участь безпосередньо, тому ми можемо про це говорити. І хочу звернути увагу, от приїхало там три десь автобуси величезних. Мені здається, просто хата, двір, там поле, там десь там близенько. Але якась така локація, так все гармонійно і грамотно зроблено, що ти не відчуваєш отої присутності, великої присутності людей. Хтось біля печі, хтось там під якимись там квітучими деревами, хтось там просто на коврику, на килимочку лежить і відпочиває. Тобто воно настільки гармонійно, і люди не прив'язані один до одного, і вони не мішають один одному. Це дуже важливо. Адже на святі було дуже багато творчих людей, було дуже багато творчих колективів, і дійсно було на що подивитися і чим надихнутися. І погода була просто супер, сонячна. Так. Тобто все так склалося, що добрим людям посміхнувся Господь Бог і подарував це сонечко, яке ми всі так сьогодні чекаємо, його так чогось мало. Тепла, сонця, і також мало. Ну, хочу до вас таки повернутися, до вашої особистості, адже ви теж дуже багатий робите вклад, ви розвиваєте і Житомирщину, і Україну, ви їздите по Європі. Ви нещодавно отримали гран-прі, увага, на міжнародному фестивалі пісенному серед української діаспори в Мадриді, ніде-небудь. І я хочу звернути увагу, що саме отака колоритна музика, такий інструмент, от що кажуть українці, які там, які сьогодні відірвані від цієї України, справжньої нашої України? Звичайно, туга. Туга за домом, туга за Україною, за людьми, за традиціями. Звичайно, тому що, як кажуть, вдома і стіни допомагають, так? А там чужі стіни, чужі люди, чужі традиції. Дійсно, вони адаптувались вже, вони не забули, хто вони є і звідки вони. Вони гуртуються там? Вони гуртуються. Дуже, дуже насправді дивлюсь от на них і радіє серце, що вони разом. Вони єднаються, вони показують силу в єдності. На жаль, більшості з нас чомусь зазвичай націю українську приймають більше як зрадників. Насправді, я хочу все-таки знівелювати це поняття, тому що ми достойні того, що ми єдині, ми гарні, ми розумні, ми щирі, і ми вміємо приймати гостинно, і ми вміємо показати, які ми сильні. І, звичайно, це все, коли ми разом. І там діаспори мені показали, наскільки в єдності ми сила, і просто, знаєте, вони дали поштовх до натхнення, просто до, не знаю, поділитися з людьми ще більшими якимись своїми враженнями, емоціями, поділитися творчістю. І люди, які там, вони це сприймають в 10 разів більше, хочуть сприймати навіть, ніж тут. Спілкуються українською між собою? Спілкуються українською, при тому, що ще цікаво. Насправді, діти вже більшість там народжені в них. Тобто діти є, яким по 15 років, є по 7. Діти знають, там, наприклад, це Мадрид, так, Іспанія. Діти знають прекрасно
іспанську, тому що вони в побуті. Діти знають прекрасно англійську, французьку і українську. І що цікаво, діти ходять обов'язково в суботню школу. Суботня школа навчає не тільки української мови і предметів історії України, обов'язкові предмети, але й навчає етнографії, фольклору. Те, що нашим дітям в школах не викладають. Цікаво, навіть є суботня школа, але ще до церкви вони йдуть обов'язково в неділю. В неділю на 10 ранку, коли ми жили в сім'ї, хлопчик старшенький йшов в неділю саме в церкву православну, йшов розповідати релігійний вірш. І при тому, що це все було після пасхальні свята, виходить, якраз на наступний тиждень від Пасхи. Але дитина розумна, дитина дуже талановита і знає всі традиції, всі обряди і фольклорні, і релігійні. І дитина сприймає цей світ взагалі з такою доброю душею відкритою. Знаєте, мені настільки сподобалось, що він до всього прагне навчатися і настільки гіперрозвинений хлопчик, настільки цікава дитина. І я розумію, що це вклад і батьків, вклад, звичайно, і вже місцевих. І української генетики. І української генетики. Я до цього якраз і вела. І ще цікаво, що він має можливість порівнювати. Порівнювати іспанські церкви з українською, порівнювати іспанську школу з українською. Він має можливість зробити висновки. Він навіть, що дуже приємно, вони кожного літа на відпустку мами їдуть, наприклад, там десь близько або по Європі. Вони можуть собі це дозволити, і це для них недорого. Але перший раз він був минулого року в Україні. І він каже цього року, навіть при мені, казав: «Мам, давай на відпустку твою поїдемо в Україну до бабусі в село». Ви знаєте, наскільки це приємно? Дитина просто, ну, навіть народившись, правда, він народився в Україні, але вже йому було тільки один рік, і як його мама виїхала в Іспанію разом з ним. Його сестричка народилася вже в Іспанії. Він Україну не пам'ятає і не знає, але коріння його тягне сюди. Але душа українська. Так, все ж душа українська. Пані Світлана, знаємо, що ви із однієї подорожі, та на етнофестиваль Житичі, і знову ж таки в подорож. Цього разу ось просто вже квитки горять, я знаю, що вже літак заплановано, ви вилітаєте, не будемо говорити ось, трошечки ще часу. І куди саме сьогодні направляєтесь? Направляюся в Данію, в українську діаспору, в Копенгаген. Там буде великий благодійний захід. Просто для дітей буде збір коштів для дітей онкохворих. І так, як ми не побачили на цьому конкурсі, тому що конкурс в Мадриді – це був конкурс серед діаспорян і українців, тобто українці з різних діаспор і запросили з України українців. І там мене помітили і запросили на такий захід великий. І приємно, що саме з України приїхала Світлана Ніконорова і перемогла. Дякую, дякую. Ми пишаємо з вами. Гран-прі, насправді, знаєте, поки сама себе не похвалює, кажуть, да? Але, ну, так як було, гран-прі не мало бути навіть взагалі в статуті програми всього фестивалю, конкурсу не було гран-прі, але під час фестивалю самого вже конкурсу проведення визначили, що треба давати гран-прі, і дали тільки гран-прі мені. В інших номінаціях дівчата Показ МОЦ з Тернополя теж взяли гран-прі. Два гран-прі – це я і дівчата з Тернополя, Артмундо, такий театр, саме театр МОД він називається, але це більш театр одного модельєра. Жінка, пані Оксана, яка робить прекрасні просто шедеври, шедевральні навіть образи українські, проукраїнські, вже більш в сучасному, але все-таки в етностилі. Пані Світлана, на завершення не можу не запитати, адже знаю, що ви побували не тільки в Мадриді. Де ви ще були? Ми були в Барселоні, ми були в Венеції і в Празі. Так, ну просто весняна подорож у вас дуже романтична. Скажіть, все ж таки, на завершення програми, європейці і українці, чи українці є європейці? Наскільки от ви є різниця? Ви відчули те чи ні? Чи все ж таки ми подібні і дуже подібні? Ваш власний погляд на то.
Ми набагато високодуховніші, це факт. І ми набагато інтелігентніші. Хоча європейці, вони, мабуть, більш лінивіші від нас. А ми більш працьовитіші, ми не боїмося роботи любої, знаєте. І я думаю, в нас просто такий великий скарб нації – це наша культура і наша духовність. Найбільше, мабуть, просто скарб, який ми не можемо його не показати, тому що ми дійсно маємо велику культуру, велику історію. І я думаю, ми достойні того, щоб зватися українцями. Але Європа, я не знаю, наскільки Європа нас чекає, це факт, але ми заслуговуємо того, щоб бути достойні звання українців і європейців. Ну що ж, я вам дякую за участь у програмі. Нагадую, що сьогодні моєю гостею була чарівна Світлана Ніконорова, яка прославляє Україну по всьому світові власною творчістю. Дякую та успіхів! До зустрічі із новими натхненнями, новими піснями. Дякую.